почуєте, частина, кілька пісень буде славного хеві-метальового минулого в аранжуванні гітара, вокал. І в більшості пісень це ті, які ми граємо сьогодні, граємо зараз, в інших закладах, скажімо, для більш ширшої аудиторії. Також ми плануємо виконати, якщо Тарас не проти, я думаю, він буде не проти, кілька каверів на відомих виконавців українських або на зарубіжних з україномовним текстом нашим. Перша пісня, яку ми будемо зараз грати, називається «В пошуках мрії». Самотність.
Спів
Забувай.
Ще є. І звідки вони? Як ви зібралися разом всі? Ну дивіться, наразі ми працюємо в чотирьох або в п'ятьох, в залежності від того, наскільки потрібно в тій чи іншій ситуації, так? Тобто в повному складі гурт зараз виступає у форматі гітара, гітара, бас-гітара, ударні і вокал. І ще троє хлопців, які з нами працюють, вони усі є тернополяни, і ми всі маємо регулярну роботу постійно ось там. Тут, на жаль, нас зараз двоє, хлопці мають свою роботу там. Ну, при потребі ми, звичайно, готові приїхати грати в п'ятьох. Питання музики, оте, чим ви займаєтеся, це поклик душі чи так сталося? Так сталося, бо це поклик душі. Ні, просто всі, хто, я так думаю, що всі учасники колективу, наразі Тарас може висловити так само свою думку, всі люблять цю справу. В першу чергу ми займаємося цим заради того, що, тому що нам це подобається, це нам дає якусь наснагу, розраду від буденності такої, яка є там рутина, скажімо так, в кожної людини є якась певна там робота, так, робота, дім, обов'язки і так далі. А музика – це така свого роду самореалізація і так само бажання зробити якісну українську пісню для слухача, якому це буде цікаво. А ми продовжуємо наш музичний вечір, і наступна пісня називається «До неба». Я знайшов
Скажімо, в новому неформаті, як важко пробити, скажімо, цю музику
на телебачення, радіо. Богу дякувати, що є інтернет, хоча б туди можна. Богу дякувати, що є контакт, я би так сказав. YouTube. Тому що інтернет все одно вимагає грошей. Я навіть нещодавно взнавав на розміщенні на якомусь національному сайті музики. В тиждень там в ротації висить пісня, 1000 гривень коштує. Це не є багато, ніби так, да, для розкрутки, але один тільки канал інформації і в інтернеті. Тому все доводиться робити самим за допомогою людей, от добрих, світ не без добрих людей, в тому числі в Бучачі. От, де ми маємо можливість приїхати, презентувати те, як ми бачимо музику, як ми нею живемо, як ми нею дихаємо. От, тому. Ну, що можу сказати? Зараз взагалі суспільство, ну, якби, любить музику, не зовсім мені зрозуміло. На телеканалах, в радіоефірі можна почути речі, які важко насправді назвати якісною піснею. Тобто це однозначно які важко назвати музикою навіть. Ну, музика кожному своє насправді, але просто хочеться, щоб музика несла якийсь, ну, якийсь посил. Звичайно, музика, пісня повинна там, не знаю, налякати, засмутити, розвеселити, змусити замислитись. А коли пісні нічого не зможуть робити, просто перетворюєшся на рослину внаслідок поглинання цієї всієї інформації, то, звичайно, скажімо, серед засилля того всього важко пробиватися, не маючи впливу, не маючи грошей. Але, слава Богу, дякуючи нашим зусиллям, ну, ми віримо в те, що ми робимо правильно, і ми робимо це для людей. І відколи ми вийшли з того, скажімо, андеграунду, все більше є інтерес до того, що робить Одеон. Пісні так чи не так крутяться, пісні чуються, якби відео знімається, на концерти нас запрошують, є якась стабільність в концертній роботі. Найближчим часом має побачити світ, має побачити кілька наших нових треків, нових старих треків, які ми нарешті вже доведемо до пуття. От, тому ми не стоїмо на місці, ми рухаємося так, як рухаються всі виконавці тут, в нашому цьому середовищі. Ну, ваша аудиторія, напевно, не дивиться канали ТТБ, ТВ4. Ну, справді, те, до нас показували по телебаченню, це було якраз ТТБ і ТВ4. Тобто, ну, скажімо, і ІнТБ. Ті канали, які ми могли пробити, будучи на периферії, скажімо так, ну, національні. От, тому що все те, що вище, мені вдавалося виходити на людей, які знаходяться вище. Ну, треба ділитися попроще і не так. Ні, ті міста треба показувати для того, щоб бути популярним. Да. Вітер крилатий приніс сірі хмари. Ліхтарі за
Дякую, друзі. Надзвичайно приємно, надзвичайно затишно. Дякую. Є питання з залу. Крім музики, ви в житті чим займаєтеся? От ви обидвоє, наприклад. Чи ви тільки музикою займаєтесь? Я тільки музикою. На даний момент тільки музикою, тільки музикою. І виховує маленьку дочку. І виховує маленьку доньку. А ще яка спеціальність? Чи музичну спеціальність маєте? Музичної спеціальності немає. О, хорошо. Духовна семінарія. Я займаюся рекламою, крім того, що граю в гурті. От, то, в принципі, це моя перша робота, відколи я закінчив вуз як студент, і 10 років я працюю в цій сфері. Крім того, займаюся музикою. Одна другому абсолютно не заважає, тому що і там робота творча. От, і там робота з вільним графіком. Все залежить від самої людини, скільки зусиль вкладаєш, стільки тобі Бог і віддасть. Кричить душа моя, кричить, благаючи так слізно, не йди мій ангеле святий, не покидай мене. Ти поряд був у кожну мить, але тепер уже пізно, тебе прогнав я назавжди, прошу. Може, десь у лісах
тиша зілля шукала, сонце руду знайшла. Вставай, сонце, вставай, вставай.
Дякуємо. Дякуємо, друзі, з вами сьогодні гурт «Одеон» за класичною програмою. І ми продовжуємо наш музичний вечір. І зараз ми для вас зіграємо композицію відомого колективу «Пікардійська терція», котра називається «Старенький трамвай». Присвячуємо всім патріотам нашої держави, всім, хто цінує нашу мову, нашу культуру, наші традиції. Слова та музика Анатолія Матвійчука. Композиція називається «Хлопці-запорожці». Oh.
Слезы мои.
Тарасюк. Тарас Ощук, вокал.